Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Два вибухи одразу після аеродромів в Луганську та Бердянську вибухи пролунали на Кримському мості. Телеграм-канали росіян уже неючу атакам це б'ють по мосту. Під час руху поїзду пролунав вибух. Працювала ППО РФ, втім безуспішно. Телеграм-канали пишуть про пряме попадання. Міст наразі перекрито. Все в чорному диму від масла, потяг перевозив пальне. Дістали таки. На тлі успішних атак по аеродромах в Бердянській та Луганську на складах окупантів українці вже пропонують ударити американськими системами по Кримському мосту. Керівництво країни називає його цілю номер один. Це не лише символ кремлівської пропаганди, а й артерія для перекидання російських військових на окупований острів. Скадовськ, Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, Запоріжжя, Кривий Ріг, весь цей кущ харчується через міст, зазначає військовий експерт Олег Жданов. Це ми як основну кишку підтягування резервів, просто зобов'язані обрізати. Як тільки обріжеться ця кишка, почнеться паніка. І повірте, ті, хто біг. Гав у Сімферополі та Криму з російськими прапорами вони швидко отримують українські і будуть бігати з українськими, сказав генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко. За даними сервісу, Google Earth, від Херсона, звідки можна було б вдарити до найближчих секцій Керченського мосту, менш як 300 кілометрів від Запоріжжя близько 300, Тому за допомогою американських РСЗВ подібну атаку можна здійснити, однак лише за наявності ракет та які мають радіус дії до 300 кілометрів. І сьогодні ми побачили такі ракети в ЗСУ. Уже є російська пропаганда. Розповідає про те, що ППО на території Криму і безпосередньо Севастополя, як головної бази Чорноморського флоту РФ, є фактично непробивною, але події останніх кількох місяців стверджують абсолютно протилежне. Очевидно, що українська армія проводитиме заходи з деокупації Криму. Очевидно, що добровільно росіяни з Криму не поїдуть, тому що Крим для Росіян сакральне місце, причому навіть не стільки для Росіян, а скоріше для їхнього лідера Володимира Путіна. Це означає, що будуть бойові дії, не просто так президент України, звертаючись до жителів Криму, щоразу Каже, тримайтеся далі від військових об'єктів, розташованих на території Криму. Ще раз 223 об'єкти: це ті військові об'єкти на території Криму і Севастополя, які знайшли журналісти-розслідувачі. Це всі об'єкти, не впевнений, але я впевнений у тому, що українська армія діятиме абсолютно раціонально. І цю раціональність певною мірою підкреслює американський генерал Бен Ходжас. Він говорить буквально таке: після деокупації півдня Запорізької області, підтягування відповідних артилерійських підрозділів дасть змогу українським силам оборони наносити Очкові артилерійські удари по всіх об'єктах, військової інфраструктури на території Криму і Севастополя. Безумовно, насамперед необхідно буде знищити Кримський міст, порушивши стабільну логістику в Криму. Адже нинішня війна це не тільки війна артилерії, нинішня війна це війна ресурсів, і відповідно росіяни матимуть серйозні проблеми зі своєчасним постачанням усього необхідного для потреб контингенту, РФ у Криму і Севастополі. Відповідно, вони будуть дедалі частіше і дедалі раціональніше, швидше мислити саме в контексті того, що треба збирати свої речі. І валити в бік Кримського мосту або його залишків і шукати будь-які можливості покинути територію тимчасово окупованого Криму. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.